Добрий день! Це українські новини з Діаспора ТВ Швейцарії. Я Маслюковська Анастасія, і сьогодні говоримо про таке. У Берні засновано новий фонд для людей з вадами слуху. Бернська асоціація допомоги глухим передала управління новому фонду для людей з вадами слуху в Берні. Фонд має багато планів. Його головна мета – інтеграція людей з вадами слуху та їхня самостійна участь у громадському житті. Члени організації хочуть підвищити обізнаність населення кантону Берн про потреби глухих та людей з порушеннями слуху. 9 березня нова фундація відсвяткувала своє заснування в Берні. Діаспора ТВ Швейцарія також відвідала цей захід і мала нагоду поспілкуватися з представниками керівництва фонду, зокрема з його президентом Деніелем Хеберлі та доктором Тетяною Бінгелі, президентом Швейцарської федерації глухих СКБ-ФСС. Unsere Nutzen sind dorthin zu suchen, wo wir das Zusammenleben zwischen Hörbehinderten, Gehörlosen und Hörenden optimieren. Wir sensibilisieren die Gesellschaft über die Probleme und Schwierigkeiten von Hörbehinderten und Gehörlosen. Immer noch gibt es Menschen, Hörbehinderte, welche Konflikte erleben und keinen Zugang haben, Barrieren erleben. Wir kämpfen dafür, damit sie mehr Zugang erhalten. Deshalb, wenn sie Dienstleistungen erhalten, dann haben sie vermehrt Zugang. Unsere Kollektivmitglieder unterstützen uns dabei. Це була Маслюковська Анастасія та Діаспора ТВ Швейцарія. Дякуємо за увагу та до наступних зустрічей.